4 ранку, і ми в Одесі. Віталь, що ми тут забули взагалі? Гарошеньки. Ходя, наше таксі приїхало. Сібочки. Тю, та лучше вже оленями, чим у кафе знайти. А кому ви надаєте перевагу? Пишіть коментарі. Ой-ой-ой. Глянь. Привет! Братан, что с тобой, да? О, хорошо, хорошо. Ой, тяжело кататься. Пряник пришел нормально. Не забывайте подписываться на наш канал. Еще мать возможность бачить наши новые видео, одним из первых. О, где мене наші кетри висять. Санька, ти чого тут заліз? Нарешті ми добралися до самого моря. Ось воно. Зараз через пару метрів буває. Красиві машинки. Це трюка, так? Чайки хати, брат. Море дуже круте в цю пору. Кракають ворони. Ось наші стопіри. Не забувайте робити селфі з знахідкою і скидати нам в групу. Ссылка на групу буде в описанні під відео. Приходьте, заходьте, підписуйтесь. Машечка. Страшина. Ось. Якась наша класна вина. Камінчик це. Така норка є в нас. Мишеча норка. Там вона буде лежати. Бачите, да? Ну що ж, на сьогодні все. До зустрічі у вашому місці. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.